Українці, що приховують від держави статки, чи то володіють помешканням у 120 квадратів, квартира, 200 будинок, залишаться без субсидій. Торкнуться нові зміни в нарахуванні комунальної пільги і заробітчан, а також тих, хто працює нелегально. За умови, якщо вони не сплачують єдиного соціального внеску, а це на сьогодні понад 800 гривень, 819 гривень, то такі сім'ї, де є такі непрацюючі особи працездатного віку, теж втратять право на субсидію. Якщо в сім'ї є, це в нас знову ж таки дуже поширено, хтось із членів сім'ї зареєстрований за даним місцем реєстрації, але понад 60 діб перебуває за кордоном, така сім'я вся теж втрачає право на субсидію. Не варто розраховувати на субсидію, якщо ви володієте автомобілем, якому максимум 5 років, навіть якщо ви сплачуєте за нього кредит. І неважливо, дорога автівка чи дешева. Факт купівлі на суму більше 50 тисяч гривень, або ж якщо ви отримали подарунок, чи то спадщину ціною півсотні тисяч гривень, теж позбавить вас права на субсидію. Центри соціальних служб області вже готуються до надходження численних скарг. Є багато питань, які і ми не знаємо, ще ми формуємо блок питань, відправляємо в міністерство з тим, щоб до початку опалювального періоду все виладити і щоб в нас було щонайменше скарг. А вони будуть, тому що велика кількість субсидіантів втратять право на субсидію. Фактично зміни не торкнуться хіба що сімей пенсіонерів. Самі ж громадяни розповідають, як би то не було, а субсидія є суттєвим порятунком під час опалювального сезону. Однак думки закарпатців щодо нововведень нарахування пільг дещо різняться. Воно ні людям, ні державі не на користь. Якби зарплату дали нормальну, то б люди жили і держава б жила. Ці субсидії – це таке, як вони кажуть, фейк. Одним людям допомагає, а другим зовсім. Кому би треба дати, тому не дають. Там, де великі площі, на жаль, там тим дають. А у кого малі ці, так що. Може, для когось, то для людей, то дуже неправильно. Але видно зверху, то видно, знаєте, то виходить багато в межах держави, ні? Субсидії надають, правда, якщо взяти. І ви знаєте, нехай переглянуть багато, бо багато хто неправильно дають субсидії багатьом людям. Мені дуже допомагає. Я сама жию. Чоловік помер, так що. Кому треба, тому дадуть майже, то заслуговує. Крім того, зменшується і соціальна норма споживання газу та електрики. Відтак тепла за пільговою ціною ви зможете дозволити собі менше. Ну а якщо ви зрозуміли, що ваша субсидія під загрозою, варто самостійно звернутися до місцевого управління соцзахисту із заявою. Написати нову заяву і декларацію. Крім того, кожна людина має бути свідома того, вона має нести повну відповідальність за ці дані, що вони вказують в декларації і в заявах. Для багатьох перерахунок відбудеться автоматично, однак тим, у кого змінились обставини, варто звернутися чим швидше. Ну, якщо відповідні органи виявлять самостійно, що ви приховали свої статки, всю суму субсидій доведеться повернути.